Денний та нічний народний дозори невдовзі візьме Вінницю під свій контроль. До батальйону записують усіх охочих. Головне для добровольців – це гарна фізична підготовка, бажання захищати своє місто і відсутність судимостей. Більше сотні чоловік спільно із дільничними інспекторами патрулюватимуть вулиці, двори, громадські місця для попередження можливих провокацій. Із бажаючими боронити місто знайомилися Ростислава Заробінська. Віталій Логвиненко серед перших добровольців Народного дозору. Каже, завдяки життєвому досвіду може за 30 секунд розпізнати провокатора. За його словами, від інших людей сепаратиста відрізняє навіть не спілкування, а зовнішній вигляд. Сепаратисти і федералісти, вони використовують переважно людей недолугих, неосвічених, наркоманів там і таке інше, тому їх можна зразу розрізнити. Боронити вінничан від можливих провокацій Віталій разом з іншими дозорівцями буде спільно з правоохоронцями. Загалом до батальйону увійде більше сотні активістів. До нього зараз приймають усіх охочих, але згодом відбиратимуть молодих фізично підготовлених хлопців, які не мали проблеми із законом. Хлопці, звісно, повинні бути підготовлені, спортивно розвинуті. І фактично, щоб і прошу в них було таке, яке... Щоб головне, щоб людина не була несудима. Така цілодобова варта із забезпечення громадського порядку – це спільна ініціатива правоохоронців та місцевих козаків. Ми, з одної сторони, стимулюємо міліцію для того, щоб вона більш активно виконувала свої обов'язки, а з іншої сторони, хочемо, щоб представники територіальної громади проявили бажання і активність, і свідомість для того, щоб взяти участь у забезпеченні громадського порядку. Активісти Народного дозору допомагатимуть міліціонерам не лише в місцях масового скупчення людей. Охоронятимуть вінничан на вулицях і біля їхніх будинків. Записують до батальйону щодня на площі Небесної Сотні після 18-ї. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».